Працівники ДБР викрили канал контрабандного переміщення цигарок до Румунії. Про підозру повідомили інспектору Чернівецького прикордонного загону, який сприяв незаконному переміщенню тютюну через кордон. Військовослужбовець інформував контрабандистів про час та місце пересування мобільних груп Державної прикордонної служби України. Це дозволяло контрабандистам безперешкодно переправляти цигарки до Республіки Румунія поза митним та прикордонним контролем. Тариф за сприяння у переміщенні товарів становив 40 євро за один ящик. 16 липня 2022 року інспектора прикордонної служби затримали на гарячому під час одержання хабаря в розмірі 2400 євро за переправлення 60 ящиків із 30 тисячами пачок цигарок. За оперативною інформацією, він діяв у складі групи осіб, серед яких в тому числі можуть бути інші прикордонники. Їхня причетність наразі встановлюється. Прикордоннику повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди службовою особою за попередньою змовою групою осіб. Це частина 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років.